ви собі уявляєте, да? Якщо зранку він стає і співає гімн України своїм голосом, да? Як це підбадьорює просто бійців, чи їде колона машин там, да, з п'яти, і він співає, що чують всі, да? Тобто його стоїть, там ну, такий голос, що він вроді як мікрофон, там, ну, ви самі розумієте, що тільки це варте. Да? Він готовий просто на все, це велика втрата, він дуже багато тут робив, так чомусь він пішов. Тут він, звичайно, зробив більше користі, багато волонтерства приймав, він багато все озвучив, він розумів ситуацію. Повсякчас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Десь і святі Твої спочивають. Ще молимось за упокій душі усопшого раба Божого, новоприставленого Василія, якому днесь погребення творимо. Там, де кожного Бог нас поставив до своїх обов'язків, щоб вони щось робили, так як він робив.